собі прогуляюся, але перед початком цього відео, будь ласка, постав лайк, підпишись, напиши коментар і натисни на дзвіночок, а ми починаємо. То давайте підемо стояти! Що ви хто? Ми тебе знищити хочемо, щоб отримати 1 мільйон гривень. Що? Стій тут, або я тебе знищу. Що робити мені? У тебе є 1 хвилина, щоб прийняти свою смерть. Все. Час пішов. Що робити? Невже це моя телевізія твоя команда? Що це все? Ну, я тебе знищу. Активувати смерті. Це тепер є, бо мене не знищити. Що? Де що? Друзі, таке відео буде ставте лайки,